У палаці Румянцевих і Паскевішов гучали слови подяки ветеранам і тим, хто формує сьогодні згуртований і професійний колектив Департамента охови, а так само пожадання їм і їх сім'ям здоров'я і терпіння, кохання і добробиту. Департамент охорони – це серйозна організація, яка забезпечує охорону общественного порядку, охорону об'єктів по договорам. Ми охороняємо більше 37 тисяч об'єктів, 32 тисячі квартир, порядка 700 постов тільки міліцейської, стережової охорони. І ми це робимо достойно. Для праці у департаменті охови потребується витримка, мужності, стойкость, самооддача і постійна готовність прийти на допомогу тим, хто має потребу.